професіонали. Простими словами. Про суд. Відомо, що в Україні заборонено керувати автотранспортом в стані алкогольного сп'яніння. Але, на жаль, наша країна посідає одне з найперших місць в Європі за смертністю та травматизмом на дорогах. А більшість дорожньо-транспортних пригод трапляється через перебування водіїв на підпитку. Машина, це ваша машина? Это? Да. Это моя. Керування транспортними засобами особами, які перебувають у стані сп'яніння, є небезпечним і досить поширеним правопорушенням. Так, загальної кількості протоколів про адміністративні правопорушення, що надійшли на розгляд до суду у 2017 році, 16% складають матеріали щодо нетверезих водіїв. Відповідальність за таке правопорушення передбачена статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Громадянина може бути притягнута до адміністративної відповідальності, якщо він керував транспортним засобом в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції. Передавав керування транспортним засобом особі, яка перебуває в стані такого сп'яніння чи під впливом таких лікарських препаратів. Відмовився від проходження відповідно до встановленого порядку огляду на стан сп'яніння або щодо вживання лікарських препаратів. Ціна недотримання заборон. Порушення вперше протягом року. Штраф 10 200 гривень з позбавленням права керування транспортними засобами на строк 1 рік. Повторне порушення протягом року. Штраф 20 400 гривень з позбавленням права керування транспортними засобами на строк 3 роки. Порушення втретє протягом року. Штраф 40 800 гривень з позбавленням права керування транспортними засобами на строк 10 років. Вважаю за необхідне закрити справу в зв'язку з закінченням строку накладення стягнення. За керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння складають 3 місяці з дня вчинення правопорушення. Але якщо відомості про дорожньо-транспортну пригоду вносяться до єдиного реєстру досудових розслідувань і проводиться слідство, то строк для притягнення правопорушника обраховується з дня прийняття рішення про закриття кримінального провадження і складає 1 місяць. Тобто за цей місяць має бути складено протокол, і його має розглянути суд з винесенням відповідного рішення. Подовжити ці строки неможливо. Чим користуються порушники, ховаючись або від суду, або від поліції. При розгляді справ про адміністративне правопорушення, пов'язане з керуванням транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, дійсно виникають певні складнощі. Поширені випадки є те, що особи заперечують, що вони перебувають в станах алкогольного сп'яніння, і для цього тоді перевіряються всі складені докази, подані органами прокуратури, органами поліції. Бувають такі випадки, що матеріали чи докази поліції складені чи зібрані таким чином, що встановити склад правопорушення не надається можливим, чи ті докази не можуть з тих чи інших причин прийняті судом, визнані судом недопустимими. Тому суд закриває провадження у справі за відсутністю складу правопорушення. Бувають випадки, коли і матеріали надходять із запізненням до суду і закінчується строк накладення адміністративного стягнення. Ну, що є також підстави для закриття провадження у справі.